Молода мама Рам-лідер з одномісячною донькою на руках спокійно прибирає квартиру. Але її життя не завжди було таким безтурботним. Усе змінилося, коли вона найняла нічну няню-медсестру, а тому змогла висипатися. Таку послугу для молодих мам пропонують у Лондоні. Коли трохи відпочинеш від догляду за дитиною, наступний день проходить значно ліпше. Послуга дуже дорога. За одну ніч зазвичай платять понад 220 євро. Тому найняти кваліфіковану няню можуть лише заможні сім'ї. Софі Сасард – мама двох дітей і власниця невеликої компанії. Така помічниця для неї – життєва необхідність. Я не впоралася би без нічної допомоги. Якщо не спиш уночі, то не можеш працювати й удень. Адже це не одна безсонна ніч. Вони всі такі. Кваліфіковані нічні нянечки добре вміють поводитися з немовлятами, а медична освіта допомагає розв'язувати багато проблем. Коли дбаєш про дитину, приділяєш їй усю увагу і реагуєш на її потреби. Тоді вона відчуває, що ти добра людина, яка їй допомагає. І разом з тобою вона набирається сил. Попри дорожнечу послуги, нічних нянечок наймають дедалі частіше. Нянечки-медсестри – це дивовижне рішення, якщо можеш собі таке дозволити. І коли зростає попит, зростає її пропонування. Ми бачимо, що ціни знижуються. Це чудово. Але однаково мало хто може стільки платити. Нічні няні приходять до малят о 8-9 годині вечора, а йдуть о 6 ранку. Щоб добре відпочити, молодим мамам цього цілком вистачає. Люксембург стане першою країною світу, де весь громадський транспорт буде безкоштовним. Так тутешня влада намагається розвантажити дороги від надміру автомобілів. Кожен робочий день населення столиці однієї з найбагатших країн світу подвоюється через наплив працівників. Через це в центрі міста постійно утворюються затори. Мер міста каже, що людей спробують переконати, що громадський транспорт – зручніший варіант. Ми ще не досягли того, щоб на громадський транспорт пересіло стільки людей, скільки ми хотіли. І в нас виникла ідея зробити його безкоштовним. Сподіваємося, це буде для людей одним зі стимулів пересісти на громадський транспорт. Плату за проїзд планують скасувати влітку 2020 року. Усі великі міста й економічні центри шукають вихід. Люксембург, як маленька країна з динамічною економікою, має можливість стати маяком, показати, що є інші способи розв'язання проблеми. Загальна площа Люксембургу становить близько 2586 квадратних кілометрів. Це одна з найменших держав Європи. Вирізані сніжинки і чотирилапі в різдвяних светрах. У цій котячій кав'ярні у Вашингтоні запанував святковий настрій. У таких костюмах мурчики ще миліші. Ми хотіли привнести трохи більше різдвяного духу в атмосферу кав'ярні. Деякі коти залишилися невбраними, але гостям, як і раніше, щонайперше хочеться погладити тварин по шовковистій шерсті. Це насправді розслабляє і якоюсь мірою лікує. Коли граєшся із котами, то заспокоюєшся, це врівноважує. Маємо лише собаку, тому залюбки сюди приходжу. У кав'ярні тримають котів, підібраних на вулиці. Їх радо віддають у добрі руки. З березня вдалося прилаштувати 250 тварин. Цей рік був дуже вдалим для нас. Багатьох котів узяли нові господарі. Така ж кав'ярня є і в Лос-Анджелесі. Компанія власних за час своєї роботи прилаштувала 15 тисяч котів.